как у нас выглядают мечети. І от такі є бокси, де ми можемо класти речі, які вам вже не потрібні. Ну, відповідно, вони повинні бути в більш-менш нормальному стані, щоб люди могли їх носити. Стоп, відкриваємо, кладемо і закриваємо. Маю ще один рюкзачок. Надіюсь, комусь пригодиться. У нас багато таких місць, таких боксів, куди можна покласти непотрібні вам речі. Я надіюсь, що комусь вони знадобляться. Ранок Дубаю, сьогодні в нас субота. Прийшло вже літочко. Вже в нас менше 30 градусів немає, хіба що вночі. Закінчилась наша насолода зимою. Ось таке на сьогодні небо. Я зараз знаходжуся в даунтауні, в центрі Дубаю. У нас тут такий класний готель, Віда називається. Тут небагато поверхів. Він знаходиться в Old Town, називається Старий Дубай. І напроти це також Віда готель. Але мені здається, що тут більше як готель і резиденс. Тобто тут можна жити. Як практично і всі готелі в Дубаї. Тут у нас такий вхід гарний, заїзд. Пташки співають. Ще Рамадан, ще тиждень і все. Тому вранці і в день вулиці більш пустіші. Ну і в принципі сьогодні субота. Практично у всіх людей вихідний. Субота і неділя. Ось такий він даунтаун. Вранці. Відкрили нову кафешку. Поки ще є кафешки на вулиці. Але вже стає жарченько, тому я думаю, що скоро всі вони вже позакриваються і будуть тільки всередині. Тут райончик в даунтауні, в центрі Дубаю. Називається Дубайська Венеція. Тут можете поплавати вечором. На маленькій лодочці. І подивитися фонтани Бурж-Халіфа. Вранці тут все закрито. Вона зараз закрита. Вона от зразу ось тут біля води. Називається вона Отманс. Тут непогана їжа, не дуже дорого. Є також кальян, кому цікаво. І ось таким видом. Також Дубайська Венеція, так звана, є на Медіна Джумейра. Дуже гарне місце. Якщо будете в Дубаї, обов'язково його навідайте. Я обіцяю, що вам сподобається. У нас тут звуки Дубаю. Це стройка. Дубай – це вічна стройка. Тут куди не глянеш, всюди йдуть якісь ремонтні роботи, щось строять. Карахтять. Якщо знайти якусь таку спокійну місцинку, трошки вже стало важкувати. Ось такі гарні будівлі лінії. Трошки вітерець, гарна водичка рухається. Ось там пташки співають на ніде. Я не на великому місточку. Ось тут у нас готель. Палац Даунтаун називається. Тут так само багато всяких кафешок, ресторанів, з яких відкривається гарний вид на Бурдж-Халіфу. Там
колись я вела заняття з йоги. Це відносно новий готель в Дубаї. Називається Адрес Skyview в даунтауні. Також дуже класно. Всі ці готелі, вони є фірмові. Їх можна, чесно кажучи, на мій погляд, відрізнити зразу по запаху. Тому що в будь-якому бранчі, в будь-якому готелі, їх є таких багато, вони відрізняються трошки дизайном, але у всіх готелях один і той самий запах. Їх можна зразу впізнати по запаху. Такі тут, скажіть мені, як будуть одуванчики на українській мові. Вони вечором тут світяться. Ну, вечором, відповідно, тут вже багато людей. Це, може, видно Дубай Молл, фонтани які самі високі і популярні на весь світ. З гарною музичкою вони грають кожних півгодини. І кожних півгодини різна музика всіх народів світу, до речі. Хочу піднятись ось сюди, показати вам вигляд. Ще зараз збільшу, як нас миють вікна в Дубаї на висотках. Якщо вам видно, так, тут трошки проти сонця. Ось бачите. У них там є страхівка. Там такі чіпляються спеціальні конструкції. На кожному будинку є. І так вони просами за себе зачіпляють страхівочки і так їздять. Часом буває, що вони висять, а часом буває, що в них є такі, як це називається, ну, типу такі корзинки вони виглядають, що там дві людини або одна, і ця корзинка рухається. Ці хлопці наразі вони просто підвішені на тросі. Вау!